Ну і тим часом Путін готовий вести війну в Україні ще 2-3 роки. Про це повідомляє німецька газета «Більд». За інформацією видання, влада Німеччини не виключає ще один великий наступ Росії на Україну, збільшивши армію до 3 мільйонів бійців. Хоча, за версією видання, рівень підготовки більшості солдат буде низьким через проблеми з екіпіруванням в країни-агресорки. Наразі ж загальна кількість російських військових становить понад 1 мільйон осіб.